В Україні зоозахисники вийшли на порятунок лебедів. Із настанням перших холодів волонтери почали отримувати тисячі викликів від людей, які тривожаться долею птахів. Адже пернаті не поспішають відлітати з крижаних озер. Тож люди їх підгодовують. Чим це небезпечно та в яких ситуаціях птахам і справді потрібна допомога, знає Магда Кривов'яз. Уже не вперше зоозахисники намагаються відловити цих двох красенів. Кажуть, вони опинилися в безвиході. Озеро, на якому пернаті провели літо, майже все вкрилося кригою. Однак птахи не відлітають, адже їх принадили їжею місцеві жителі. Хлопці годують їх отам із того, із сільської ради, так вони ж у сільську раду йдуть, їсти хочуть. Вони в нас вже й ручні стали. Що ж робити, як вони ж голодні тут? Да? Як вони до мене туди вийшли, прямо просять із кармана. У мене нічого не було, конфета була, даю конфету, а він відкидає конфету. Зазвичай птахів пригощають хлібом, утім робити цього в жодному разі не можна, кажуть волонтери. А вони в пастці. А ми самі ту пастку робимо, хочемо краще, а робимо як гірше. Тому, будь ласка, зараз не годуйте. Категорично заборонено кормити диких птиц, тим більше лебедів, тому що вони як зимою, так і літом способні самі собі добувати їду. Це шкода для їх здоров'я і це як, ну такий, знаєте, астрономічний наркотик. І тому вони залишаються тут. Якби їм потрібно було, а це зараз не є проблема, знаходити їжу, да? Тоді вони просто перелітали. А таким чином ми маємо їх тут сидячими, вони просто примерзають. Кілька днів тому саме так і сталося з двома лебедятами. Вони просто примерзли до криги, їх довелося рятувати. Існує інша небезпека. Оскільки птахи не бояться людей, вони можуть стати легкою здобиччю як для тварин, так і для мисливців. Ми забрали двох маленьких лебедят, ще не змінивших опірення. І зараз забираємо батьків, тому що вони дуже контактні, дуже ручні. Є фактично відео, де вони їдять з руки. Лучшая помощь лебедям зимой – это не вмешиваться и не мешать. И только если действительно птица травмирована или осталась одна на озере, тогда действительно ей надо помочь. Цього разу відловити птахів не вийшло, однак зоозахисники обіцяють навідатися знову. Коли упіймають, то відправлять у єдиний в Україні притулок для лебедів у Межигір'ї. Тут пернаті пройдуть реабілітацію, своєрідну детоксикацію після годування хлібом. І навесні зможуть повернутися до дикої природи. Магда Кривов'яз, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер.